Щоденні тренування під пильним наглядом батька заради чемпіонства. Чернівчанка Елісавета Топчанюк виборола на чемпіонаті Європи з велоспорту та привезла до України 2 золота та 1 бронзу. Дівчина з вадами слуху із дитинства відточує свій професіоналізм та демонструє на змаганнях найкращі результати. Більше про чемпіонський шлях Еліс Альона Рудніцька розповість. Це Еліс Топчанюк, чемпіонка, яка, маючи вади слуху, з самого дитинства вміло кермувала велосипедом, а з 9 років почала свій професійний шлях у велоспорті. Дівчина розповідає, що любов до спортивного життя з'явилась завдяки старшому братові. Мій брат Артем займався велоспортом. Я дивилася на нього, і мені теж дуже хотілося стати велосипедисткою. Згодом, коли я подорослішала, моя сестра також почала займатися цим спортом. Відтепер у нас в сім'ї всі спортсмени. Вони тримають в руках заслужені нагороди. На шиї Еліс виблискують медалі, а впродовж наступних змагань дівчина зможе одягати форму чемпіонки. Щодня їй доводиться відвідувати декілька виснажливих тренувань. Фізичне навантаження професійних спортсменів суттєво відрізняється від звичайних вправ. Проте це є золотим квитком до перемоги, розповідає батько чемпіонки Сергій Топчанюк, який і тренує її. Підготовка розпочалась у нас ще в грудні. В основному це спортивний зал, робота зі штангами, на тренажерах, на велосипедному станку. Те, що в неї було таке бажання, це виключно її заслуга. Тому що, якщо немає бажання, то це неможливо привити, змусити, аби вона займалась цим важким видом спорту. Еліс погоджується зі словами батька, котрий весь час тренував її і готував до чемпіонату Європи, який цьогоріч проводили у Туреччині. Велосипедистка каже, підготовка до змагань такого рівня була досить важкою. Було дуже важко, тому що була пандемія коронавірусу. Не мала можливості нормально тренуватися на свіжому повітрі, адже на вулиці було досить холодно. В Чернівецькому комунальному закладі «Інваспорт» такою вихованкою пишаються. Начальник центру запевняє, що завдяки працелюбності і витримці дівчини Буковина вперше вийшла на такий рівень. На даний момент Чернівецька область в такому виді спорту таких результатів ми ще не мали. Адже в 2019 році Еліс стала трьохкратною чемпіонкою світу з цього виду спорту. І вона на даний момент є претенденткою на дефлімпійські ігри, які мають відбутися у 2021 році. До слова, в жовтні 2021 року Єлисавета Топчанюк братиме участь у чемпіонаті світу з велоспорту. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.